Щоденна робота над сюжетами, постійні прямі ефіри, ні хвилини вільного часу – це все про дружню команду нового дня. Їх небагато, проте в шаленому темпі встигають все. Мабуть, секрет злагодженій командній роботі. Сьогодні ви дізнаєтеся про них те, що в очі їм ніхто не скаже – їхні прізвиська. Нічого собі. Вашу маму і там, і тут передають. До чого техніка дійшла? Галина Щерба асоціюється у нас з мамою з мультфільму «Простоквашино». Їй вдається вправно керувати творчим процесом. Новий день. Що, на якої мови? Що такою? Української мови. А ти як турбецево. Опираючись на досвід, наша начальниця допомагає, направляє молоді таланти у творче русло, щоб отримати максимально якісний результат. «Новий день» – це програма, в якій я працюю вже 5 років. Це ранній підйом, хвилювання перед ефіром, очікування гостей, дуже цікаві зустрічі, цікаві сюжети. А зараз ще чудовий колектив, трошечки божевільний, безліч проблем, але дуже цікава робота. Починаємо, сини. Іночка, починаємо з тебе. Камера 1. Режисером проєкту є Катерина Жуліна. Їй вдається поєднувати в своїй роботі запал та стриманість. Якщо за режисерським пультом Катерина – все в ажурі. Вона встигає всюди. І проконсультувати ведучих, і розставити сцени, і підбадьорити посмішкою. Поради вона давати полюбляє. Але іноді й сама важкувато збирає думки докупи. Передача «Новий день» – це... Жуліна, вже тобі ось запинався. Передача «Новый день» – это позитивная, информативная и очень вообще крутая передача. Журналісти, які працюють в «Новому дні» – це прихована частина інформаційного айсбергу. Це завдяки їхній уяві та майстерності писати створюються цікаві сюжети для вас, шановні друзі. Журналіста-ведуча Ірина Федоровська – людина неординарна та амбіційна. Робота на проєкті для неї – цікавий час, який приносить море задоволення. По-перше, я люблю ранки. Саме перше, я люблю вранці прокидатися і йти до своїх глядачів. Якби стояв вибір, новий день чи якась програма, сьогодні я кажу, що ні, я вибрала новий день. Любити себе в кадрі, нам вчитися і вчитися в Іринки. Ах, какое блаженство, ах, какое блаженство, значить, то я совершенство, значить, то я ідеал. Молодий журналіст Артур Зайонс знайомить свого глядача з культурно-історичним простором міста. Йому вдається занурити всіх у потаємні факти минулого, але і про сучасність Артур не забуває. Культурна тусовка теж входить в коло його інтересів. Артур у нас шляхетний кролик. Харизматичну Ольгу Руду знає увесь канал та широке глядацьке коло. Вона встигла спробувати себе в чималій кількості ролей – ведучої, журналіста, кулінара. Родзинка Ольги – добродушність, бурхлива фантазія, неконфліктність та вміння знайти спільну мову з будь-ким. Ви смотрите телевізор? Ні, телевізор. Ви смотрите телевізор? Але іноді буває дуже повільною. Кучері та метелик Віктора Дяченка стали невід'ємною частиною нового дня. Море позитиву та інформації у вічному швидкому темпі я дарую своїм глядачам. А от прізвисько Пушкін місцевого розливу прикріпилося за мною дуже міцно. Особливо приємно, коли вони довхнують, розповідають якісь свої історії, приємно дарувати їм якісь подарунки. І це певний драйв впродовж 2,5 годин зранку, ти настільки заряджаєшся, що тобі вистачає на декілька днів. На красі краще всіх знається Інна Савіцька. Витончена та спокійна. Вона справжній антипод свого співведучого. Зараз я на неї трохи злий, бо вже 1344 години я працюю без неї. А ось що вона відповіла мені на запрошення провести ефір під час відпустки. А нашу Алочку Жигадло можна зустріти на різноманітних культурних раутах. Вона завжди там, де молодість та драйв. І немає різниці, це денний чи нічний захід. Алла працює цілодобово, тому й називають її «Нічний Каспер».
Одним словом, вони цікаві, працюють наперекір всьому, можуть легко наробити переполох, про них говорять, і їх обговорюють, хвалять і критикують, але точно впевнені в одному усі. Так збадьорити зранку можуть тільки на телеканалі Миколаїв.